провели опитування, яке, в принципі, не відповідало дійсності, тому що вони пропонували або Глибочецьку сільську територіальну громаду, або нічого, в принципі. Вони не повідомляли, що в разі, якщо вони не вступають в Білецьку, що це вони попадають попряму до Тернополя. І це зараз людей дуже обурило. Вчора, буквально вчора, хотіли ще раз ходити люди, вже збирати голоса за Білецьку територіальну громаду, але просто на це не вистачило часу. Люди дуже обурені, з Глибочка приїхало буквально десь поза 150 чоловік і ще з'їжджаються, тому що вони не хочуть попасти під таку акцію, в якій вони просто приєднаються до міста Тернополя. Створити об'єднану територіальну громаду села Біле і всіх населених пунктів. І всіх населених пунктів, які перераховані, включаючи село Глибоче. Виконуючи волю народу, керуючись статтею 5 Конституції України, і наша фракція закличуть громаду до блокування роботи сесії Тернопільської обласної ради до прийняття рішення відповідно. Я не розумію, чому приїжджає депутат Верховної Ради України, принижує честь нашої партії, принижує честь всіх депутатів обласної ради і перетворює це засідання, коли було питання суто технічне на саме право. Люди, це самопіар і неповага до депутатів і до громади Тернопільської області. Ми подали всі варіанти, які надійшли, всі можливі варіанти, які надійшли на адресу обласної державної адміністрації. Відповідне рішення до формування постановного плану приймає обласна рада. Звісно, що з уточненнями, з внесеннями змін і так далі, і так далі. Тобто, зі своєї сторони обласна адміністрація, пропрацювавши всі документи, а це досить багато звернень і зауважень, на розгляд сесії представлено 5 варіантів. Фракція «Свобода» і фракція Петра Порошенка, вони не голосують. Ми розуміємо, що має бути розвиток для міста Тернополя. І в тому числі Глибочок дає можливість виходу на Малошведський сміттєзвалище. Хоча воно не санкціоноване, воно фактично є закрите. Але ми не забуваємо так само, є водозабір, є відстойники, які знаходяться в Березовиці, водозабір в Івачеві. Тобто місто має переконати Глибочок. Друзі, ми вам робимо автостраду, ми вам будуємо школу, ми вам робимо ФАП, ми вам робимо, от, які у вас потреби. Глибочок прийде і скаже, і тут буде кричати, дайте нам до міста, дозвольте нам піти. Якщо я порушую на себе відповідальність, то я ставлю наступне. Лишити всі громади, сільські ради Тернопільського району без розгляду. До того часу, допоки вони офіційно оформлять. Повертаємося до нашої студії. Кажу доброго вечора голові Тернопільської обласної ради Віктору Вчороку. Доброго вечора. Доброго вечора, Аню. Ну, тож ми бачили короткий дайджест сьогоднішньої сесії. Наші так в новинах також ми розуміли, що відбувалося. В першу чергу, що хочу запитати, що цікавить мене як журналіста, і, напевно, дуже багатьох глядачів щодо ролі на сесії Ігоря Мосійчука. Тому що нардеп зробив три помилки, називаючи село Біле та Великий Глибочок, інтереси людей, якого, власне, він приїхав відстоювати. Так? І, в принципі, не побоюсь сказати, вів себе досить як головуючий на сесії. Тобто запрошували, чи от має право кожен депутат приїхати і розпоряджатися, кому виступати, що казати, що говорити, кому слово надавати?
Доброго вечора, Аню. Доброго вечора, глядачі. Щоб відповісти на питання, чи має право депутат бути присутні на сесії, так, це згідно закону про органи місцевого самоврядування, значить, депутати Верховної Ради мають право бути присутні без запрошення на сесії. Ми ще зазначимо, що Ігор Мосійчук сьогодні також був присутній на сесії Верховної Ради. Ми побачили, зареєстрований і, напевно, голосував за багато рішень. Так... Прийшов, не прийшов, але інтереси певної громади відстоював. Давайте перейдемо до тих документів, які ви маєте сьогодні. І, наскільки я розумію, дещо прогнозована ситуація. Напевно, напередодні були погоджувальні ради. Чи ви розуміли, що буде певний консенсус досягнений, тому що тоді би, напевно, не виносили взагалі такі проекти рішення? Звичайно, ми напередодні проводили консультації з політичними силами, з органами місцевого самоврядування. Були різні пропозиції і думки щодо формування проєкту перспективного плану області і затвердження його на сесії обласної ради. Але мені дуже сьогодні прикро, що сьогодні деякі політичні обговорення перспективного плану, деякі політичні сили перетворили в політичний піар. І сьогодні сесійну залу перетворили у свій майданчик для політичної боротьби. І я вважаю, що сьогодні ніякої авторитету депутатам обласної ради сьогоднішній безлад, який творився, не додає. Тому що, окрім громадськості, яка сьогодні підтримала те чи іншу пропозицію щодо утворення об'єднаних територіальних громад, були ще й інші громади, які там громадські громадяни, так, які проживають на цих територіях, які мають іншу позицію. І по цій позиції в мене є документи, які час від часу надходили в обласну державну адміністрацію. Ми можемо озвучити от саме таке, що так були ще жителі Білої, Великого Глибочка, тобто вони не більш, напевно, спірні. Тобто які документи є у вас, від яких громад, що ви можете сказати, друзі, ви хочете так, але частина ваших мешканців хочуть так. Тобто найбільш спірне питання, щоб ви розуміли, що правильно того, що не голосували. На сьогоднішній день перспективний план прийнято за основу, так як подавався він в 5 примірниках Тернопільської обласної адміністрації. До речі, зразу перепитаю, те, що адміністрація дає вам аж 5 варіантів, це не помилка їхня, тому що дали б один варіант, ви б проголосували за основу, потім би доповнили, а це, здавалось би, на ваш розсуд, на розсуд депутатів дали таке важливе рішення без позиції чіткої адміністрації. На мою думку, цієї помилки немає. Я скажу чому. Тому що рішення сільських і селищних рад тих громад, які сьогодні були запропоновані навколо Тернополя, об'єднатися в окремі громади, приєднатися до міста Тернополя, є відповідні прийняті рішення, не просто звернення громадян, а те, що сьогодні вимагає законодавчий процес. Має спочатку передувати рішення сільських і селищних рад, які подаються в обласну державну адміністрацію, відповідно до яких приймаються рішення про утворення громади. І сьогодні ці рішення, які надійшли в обласну адміністрацію, абсолютно суперечать тим рішенням, які сьогодні пропонувалися прийняти. Тобто Великоглобочеська громада, селищна рада, є рішення, які вони хочуть самі утворити громаду своїм центром. Біла також хоче утворити і перелічує села. Ті села на сьогоднішній день прийняли рішення, що вони хочуть до міста Тернополя, до Байковецької громади є такі рішення. Тобто ми потім почуємо коментар від мешканців та голови Великого Глибочка, які говорять, що вони хочуть до Білої, а згідно цього плану, який ви проголосували за основу, ви їх відправили до Тернополя. Дивіться, цей план був прийнятий за основу, тобто рішення остаточного не прийнято. Тому я зробив перерву до п'ятниці для того, щоб остаточно узгодити, проговорити з громадою. Сьогодні є доручення обласній державній адміністрації, і от вже лист розісланий за моїм дорученням до всіх сіл і селищних рад для прийняття рішення до 8 червня 9 години щодо відповідних рішень приєднання до тої чи іншої громади. Приєднання або утворення громади. Вони мають висловити свою позицію. Якщо ми сьогодні, де обговорилися на сесії, заявляли про, я вважаю, популістичні були заяви про те, щоб добровільне об'єднання територіальних громад, але в той же час ми приймаємо перспективний план. Так в чому він полягає тоді добровільне об'єднання?
Добровільне об'єднання до цієї пори, до цього часу, об'єднання громад проходило наступним чином, згідно законодавства, приймали рішення селищні ради про утворення громади, подавали на обласну адміністрацію, готувалися документи. А потім ви їх вписували? Вони йшли на ЦВК, проводили вибори, потім ми їх приймали в перспективний план і отримали фінансування. А чому цього разу так не зробили? Я б носив неодноразову пропозицію зняти з розгляду перспективний план, але під різними політичними тисками, політичними партіями, так, амбіціями, де хотіли протиснути цей перспективний план. Хочу сказати, що за кілька хвилин у нас буде ще інший гість, це директор Центру розвитку місцевого самоврядування, який нам, власне, пояснить різницю у цих 5 варіантах, так, які подавалися, і справді, чи є відмінність від того, чи спочатку план, потім громади, чи перше громади, а потім план. Тобто громади нічого не втрачають від зміни доданків. Я навпаки хочу підтримати громади і... В принципі, сьогодні і правильно, що не було прийнято остаточного рішення. Я думаю, що від цього ця зрозуміє громада, тому що вона виграла від цього. І сьогодні не можна звинувачувати тих людей, які сьогодні не підтримали, не проголосували. Тому що партія Блоку Петра Порошенка не голосувала. Тому що я вважаю, що сьогодні має бути добровільне об'єднання територіальних громад. Але якщо Глибочок хоче об'єднатися з Білою, так чи тобто рішення Глибочка утворити окрему об'єднану територіальну громаду. Прошу, є рішення. Ну, тобто ми заслухаємо потім голову сільської ради, я думаю, що ви ще будете в нашій студії, але ми потім запросимо іншого спікера, де вона каже, що нічого не надсилали. Тобто я бачила також цей документ. Звернення до голови Тернопільської обласної державної адміністрації, рішення Великоглибочицької сільської ради про утворення об'єднаної територіальної громади з центром Великий Глибочок Тернопільського району. Я бачила цей документ, натомість ми потім почуємо трішки іншу думку, і я вірю, що в принципі і адміністрація, і депутати могли просто заплутатися у цих документах, які надходили і на ваш адрес, і на адрес адміністрації. Власне, щодо саморозпуску обласної ради. Сьогодні кілька фракцій про це говорили. Чому ви не поставили на голосування? Ви вважаєте, що це, власне, такі політичні амбіції, десь тиск? Так, я вважаю, що це був один із моментів політичного тиску щодо розпуску громад для того, щоб ми прийняли ці відповідні рішення. Але ми були пішли проти громади. Тому що якщо ми сьогодні візьмемо, нехай буде великі бірки громаду з утворенням Глибочок і всіх сіл, які вони пропонують, біля 11 тисяч населення. Так? Сьогодні було присутньо може 200-300 з громади населення. Так? Тому сьогодні ми маємо враховувати все. І тому що сьогодні позиція тих, що не проголосували, було правильно. Тому що ми підтримали дійсно позицію громади вільного об'єднання. Чи не вважаєте ви, що якщо до Тернополя не приєднається жодне село, що це буде проблема? Ви такий варіант розглядаєте, що Тернопіль буде Тернопільською громадою, всі інші села будуть маленькі навколо? Це буде рішення особисто громади. Я не хотів би втручатися ті чи інші там дискусії, там наполягання того чи іншого приєднання, хай це вирішує громада. Але сьогодні, якщо підходити з державницької позиції, так, місто має розвиватися. Так, всі ми, там, хто живе в місті Тернополі, про це також думає. І якщо сьогодні не буде прийнято рішення сіл навколо Тернополя про неприєднання, ніхто їх сьогодні не заставить силою це зробити. Тому, власне, сьогодні я ставив неодноразово на зняття розгляду перспективного плану. Тому що сьогодні повинні працювати на місцях, повинні працювати місто Тернопіль, повинно працювати там Біла, повинно Глибочок працювати для того, щоб утворення було громад. А чи правда, що є з Києва директива про стимулювати голосування за перспективний план, тому що в уряді вже є законопроект про завершення децентралізації і от, власне, є вказівка, давайте завершуйте, тому що приймайте. Мені, в принципі, невідомо про директиви, якісь там вказівки щодо перспективного плану щодо прийняття. Щодо інших областей, яка ситуація? Ми писем задніх, чи також? Так, ми писем задніх щодо прийняття перспективного плану. Але на сьогоднішній день я хочу сказати, що процес утворення громад йде з 15-го року, вже 3 роки. Так? І можливо, що сьогоднішня ситуація дасть поштовх пришвидшення утворення і вирішення питань утворення громади чи з містом Тернополем, чи поза містами Тернополя, для того, щоб можна було дійсно утворити громади. На сьогоднішній день 3 роки втрачено, об'єднані територіальні громади втратили фінансові ресурси, які могли би мати на розвиток цієї громади. Ну і друзі, ваша позиція в тому, що можна не голосувати за перспективний план, нехай вони об'єднуються, і потім ви задокументуєте цей процес в тому перспективному плані, і вони нічого не втрачають, жодних субвенцій, дотацій від держави. Якщо в п'ятницю не буде кворуму, тому що ми знаємо, що п'ятниця такий вже майже вихідний день, що буде далі? Знову відкладати
Ну, побачимо. Що закриєте вже? Побачимо вже по ситуації, яка буде складатися по перспективному. На сьогоднішній день ми проводимо всі заходи, вживаємо для того, щоб був перспективний план проголосований, але тільки з врахуванням позиції громади. Без політичних підтекстів, без політичних амбіцій, тільки за позиції громади. Мають бути до четверга, до там, вечора всі рішення сільських рад. Ну, чого сьогодні громада приїхала впливати на депутатський корпус Львівської обласної ради? Так, якщо вони сьогодні не можуть впливати на свої депутатські корпуси селищних сільських рад для прийняття того чи відповідного рішення. Ну, питання риторичне. Тобто, власне, чекаємо п'ятниці і будемо бачити, чи таки буде план перспективний прийнятий, чи не буде, тому що, в принципі, пасем задніх, як ви зазначили. Замить ми зустрінемося з іншим спікером, а поки що, власне, дивимося коментар сільського голови села Глибочка, яка каже, що хоче, до білої вона і всі її мешканці. На сесії обласної ради, тоді як перший раз мали затверджувати перспективний план, ми з тою метою, щоб тільки нас не приєднали до Тернополя. Як я представник влади, так і від імені громади, ми тільки з тою метою, щоб бути. Зразу після сесії, я вже розповідала, після сесії першої, що була 28 березня, ми зразу вже поїхали в село Біла, і там була в 5-й годині, відбувалася сесія, якою зразу зініціювали створити громаду, щоб опинитися у ті села приближені, щоб не опинитися в місті Тернополі. Ми були голови присутні на тій сесії, я була одна з перших. Проводимо опитування, у нас опитування на закінченні, залишилося нам 3 округи, громадське обговорення буде 17 червня. Але я ще раз запевняю, що ми тільки, і я з тою метою весь час говорю, що ми тільки не опинилися в місті Тернополі. Звернення від сільської ради, щоб окремо і тим більше з містом Тернополя в нас не було. Тобто це вже вирішено на спорах громади? Ми в опитувальний лист включали, тому що в нас був електронний варіант запрошення від міської ради. Ну, так як пропозицію, каже, мусимо враховувати, опитувальні листи проводимо, але в нас всі однозначно громада, що в нас не за місто Тернопіль. А що ви так пізно вирішили об'єднуватися в громаду? Тому що йшлося про Великий Глибочок ще 3 роки тому, а про центром в Білій не йшлося. Тому що до Глибочка не давали згоди Ігровиця, Івача, Плотича. А тепер вони нам вже дають згоду. Попередньо ми проводимо громадські слухання, консультації. І в процесі цього виявляється, що ми можемо бути громадою, фінансове ґрунтування вже провели. Бажаємо, щоб центр був у Білі. Можете бути спроможною громадою? Спроможність фінансове управління Тернопільської районної адміністрації вже прораховано. Який коефіцієнт? Ну, ми рахували, що на 10 тисяч нашої перспективної громади, 10 тисяч населення, буде 2800 гривень. Власне, якщо від обласної ради залежить кінцеве рішення, в нашій студії зараз незалежний експерт, можемо сказати, директор Тернопільського центру розвитку місцевого самоврядування Віктор Литвинчук, який нам дещо ситуацію роз'яснить. Мали ми 5 варіантів, так, і жоден не задовільняв ні людей, ні депутатів, наскільки я розумію. Ну, це перш за все складна ситуація, тому що дійсно серед 5 дерев дуже важко знайти вихід із лісу, але разом з тим, я думаю, що можна було знайти. І справа в тому, що перспективний план, який сьогодні був каменем спотикання, не є тим, тою нормою, тим законом, за яким треба слідувати. Перспективний план – це така собі дорожня карта, це протокол намірів. Перспективний план – це є погляд держави через облдержадміністрацію на адміністративний територіальний устрій і також на систему влади, яка утворюється на місце виконавчої влади. Так, ми щойно чули сільського голову села Глибочок, яка каже, що громадські слухання ще не відбулися в селі і навіть всіх людей ще не опитали. Є 3 округи, які вони ще не пройшли. Тобто слухань ще не відбулося, а ми вже їх внесли до Тернополя. Ну, тобто, чи правильно було, чи не зашвидко ми цей план виносили на сесію? Громадські слухання ніякого відношення до перспективного плану не мають. Перспективний план може утворювати, я ще раз повторюю, це погляд держави на територіальний адміністративний устрій. Тут може так бути, що проголосують так, об'єднаються по-іншому?
Але перспективний план може змінюватися. І інколи він, ми знаємо, в 2015 році перспективний план змінювався за тиждень по кілька разів. Це не є догма, це не є закон, це є просто протокол намірів, це бачення, що треба робити. Адже коли є дорога, але ми не знаємо, куди ця веде дорога, то ми можемо зайти не в той бік. Ну от йшлося про те, так найбільше конфлікту щодо Великого Глибочка та Білої. Ще два роки тому ми говорили про те, що Великий Глибочок може бути центром громади, і вже так, можливо, були якісь обговорення, хто туди приєднається. І тут тепер центр Біле, що так ніби дуже швидко вони вирішили, що вони можуть бути центром. Нічого дивного немає, погляди змінюються, і погляди в тому числі і людей, жителів Великого Спроможність. Глибочка. Спроможність ви аналізували? Тобто... Справа ось в чому. Справа навіть не тільки в спроможності. Справа в тому, що от в 15-му році Глибочок дійсно заявив, що він хоче стати адміністративним центром. Але є критерії, які закладені у методиці формування спроможних громад. Все-таки ця методика затверджена постановою Кабінету міністрів і є нормативним документом. Разом з тим, ми дали можливість в 15-му році Глибочку створити цю громаду, і там була група активістів, яким ми запропонували протягом двох тижнів дати нам інформацію, які території хотіли б стати, вступити туди. Отже, вони назвалися столицею, але столиця без територій і без населення не може бути країною. Вони протягом двох тижнів не змогли жодної громади знайти, яка б погодилася війти в так звану Великоглибочецьку об'єднану територіальну громаду. Може ситуація скластися, що біля з Тернополем таки ніхто не об'єднається? Як по інших обласних центрах? Є така ж ситуація, що ніхто не хоче до обласного центру? Чи в нас найкритичніша ситуація? Всі тікають від Тернополя? Ні, складно говорити про інші обласні центри, але, в принципі, зміни до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад в частині міст обласного значення вони повинні працювати. Разом з тим, тому що будь-якому великому місту потрібна територія для розвитку. Інша справа, яка ця територія повинна бути? Якої величини? І чи згідні ці люди приєднатися? Отже, завжди повинен бути діалог. І взагалі дипломатія, я не говорю про політику, а про дипломатію. Це мистецтво можливого. Це мистецтво домовлятися. Дипломатії. І треба з людьми розмовляти і бачити їхні погляди, їхні бажання, їхні... І навіть переконувати. Не завжди людина готова до вирішення цих питань. Хвилин тому сказав Віктор Вікторович, що нічого не станеться, якщо не проголосують план перспективний. Все-таки ваші які застереження? Я думаю, що це погано, коли немає цілісного перспективного плану. Тому що перспективний план – це можливість рухатися вперед. Це бачення, що буде завтра, що буде за тим поворотом. Але якщо перспективного плану немає, ну… Звичайно, що тобто не хочу. Тобто правильно, що громада нічого не втрачає, жодних трансформацій? Ані, не хотілося б повторювати 15-й рік. Ми були майже останньою областю, яка схвалила перспективний план, а потім затвердила. Так, ми вирвалися з останнього місця на перше і протягом 3 років були лідером незаперечним. Але це великі зусилля ми доклали для того, щоб залишатися на лідерських позиціях. Набагато простіше, коли ми перспективний план затвердимо як цілісний і будемо рухатися вперед уже без того, щоб озиратися десь назад. Якщо державна політика йде до того, щоб громади укрупнювати, так, то в нас чомусь зараз багато малих сіл будуть, напевно, багато робити громад. Тобто тут навпаки має бути політика держави і адміністрації, так, біля Тернополя, напевно, всіх згрутувати, чи зробити більші громади, тому що в плані 37 в нас вже є більше 40. А я не виключаю, що в нас зменшиться кількість громад. Зараз кількість громад не є головним показником. Я можу собі уявити, що протягом там 2-3 місяців кілька громад можуть об'єднатися і нас стане менше. Але це не є погано, це навпаки, укруплення, це не те, що укруплення, це збільшення їхньої спроможності за рахунок того, що більша кількість населення, території і так далі. Це велика сім'я, яка може заробляти сама на себе. Ну, я хочу запитати так, як незалежну людину, чи бачите ви, що це формування громад зараз так активізувалось, тому що є політичні сили, які розуміють, так, ми десь тут втратимо район, тут щось очолимо, тут візьмемо, так, станемо головою громади чи старостою села, і, в принципі, через це такі і боротьба за владу впливає на те, що ми зараз не можемо нічого вирішити. Мені здається, що сьогоднішня сесія показала, що дуже багато політиків в цьому всьому замішано. І на превеликий жаль,
частина політичних сил почала паразитуватися на поглядах, на емоціях самих жителів. І, власне, тому створилася ціла низка конфліктів, які переросли в бійку і потребувала втручання поліції. Я був депутатом обласної ради першого скликання, і у нас теж були бурхливі емоційні сутички і дискусії і так далі. Але немає потреби підхоплювати хвилю, яка є в залі, для того, щоб паразитувати політично на цій хвилі. Потрібно зараз сідати, оскільки є перерва. Шкода, що ми не прийняли сьогодні цілісний перспективний план, але разом з тим, в цю перерву нам треба подумати, зважити холодним розумом усі за і проти, противаги і ризики, і прийти до якогось рішення, яке зробить людей більш щасливими. Тому що саме об'єднання, саме по собі, воно не дуже потрібне ні нам, ні владі, нікому. Якщо люди не відчують від того об'єднання покращення, то це об'єднання нічого не дає. Рівно нічого. Хочу сказати, що, власне, завтра також ми будемо до цієї теми повертатися, тому що знову будуть дискусії щодо перспективного плану серед влади, депутатського корпусу та громадських активістів. Тому знову завтра о цій порі будемо розглядати, власне, ці 5 варіантів, що скажуть з Великого Глибочка, що кажуть з Білої і що скаже міський голова Тернополя. Також його запитаємо. Тож завтра також не пропустіть тему дня о 19:10. До побачення. Спасибі.